молодіє, його жорстока й лагідна душка. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекрасить мій народ. Пощезнуть всі пересердні й приблуди, і орди завойовників заборот, в тому числі й при владі. Ви, пастухи катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, йога відчула, козацька кров пульсує і гуде. Щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії піднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей в Україну. Я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і кольфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. 1000 років ми воювали за нашу свободу. Що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Від голоду тихо здихає. Тільки разом зможемо все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити. Тільки разом зможемо все змінити.